В Україні мають статус внутрішньо переміщеної особи. Переважно це мами з дітками. Вони втратили житло і їм дуже важко адаптуватися на новому місці. Хто допомагає таким родинам призвичаїтися до нових реалій життя та відновитися емоційно, розкажуть наші кореспонденти. Взагалі тут дуже гарно, тут спокійно, затишно, немає цих гучних сирен. Всі дуже колектив, люди дуже гарні, доброзичливі. Тиждень без війни та повне перезавантаження. У мальовничому селі Северинівка на Вінниччині вже 3-й рік функціонує наметовий реабілітаційний табір «Рестарт». Його спільно з благодійним фондом «Людина для людини» започаткувала громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку» завдяки підтримці фонду «Kinderhilfswerk Chalfan Deutschland», Українського національного об'єднання в Едмонтоні і багатьом благодійникам. Ще в травні 2022 року було вирішено створити таке місце, де діти та їхні матері зможуть відновити свої сили, відчути підтримку та повернути посмішки на власні обличчя. Старт – це перезавантаження. І це місце створено з любов'ю. І кожен куточок природи і людей, які тут, вони відчули самі, пройшли війну. І тому рестарт – це перезавантаження через природу, через сплави, через спортігри, через комунікацію з діточками та спеціалістами. За 2,5 роки роботи табору понад 2300 матерів і дітей з найбільш постраждалих регіонів України, а саме Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївщини, змогли відпочити та перезавантажитися. Тут дуже затишно, дуже весело для діточок, тобто вони тут багато діточок, вони граються, вони цілий день зайняті, в них багато ігор тут, того, чого їм не вистачає у Харкові зараз, тобто спілкування між собою. Кожна історія табору «Рестарт» – це розповідь про біль, травми та втрати, але водночас це історія про надію та бажання жити далі. Спочатку насторожені та стримані дітлахи поступово відкриваються, починають взаємодіяти з однолітками. І ця маленька зміна в їхньому психологічному стані – найбільший успіх команди проєкту. Діточки приходять зараз травмовані після взривів, після окупованих територій. І вони приходять травмовані, зажаті, вони приходять в страхах, в недовір'ї. І наші спеціалісти, арт-терапевти, психологи, енерготерапевти працюють з ними. І вже на 3-4 день відбувається відкриття. Вони працюють також через настільні ігри, через групові спортивні ігри, через арт-терапії і так далі. У таборі «Рестарт» для кожного відвідувача підбирається індивідуальна програма, щоб домогтися максимального ефекту перезавантаження. Сотні позитивних відгуків та вражень від матерів говорять самі за себе. В кемпі затишно, свобода, можна багато проводити часу на вулиці. Більш сподобалося байдарки, звісно, прогулянки, зрання встаєш, чуєш птичок. Найбільше запам'яталися сплави на байдарках, пісні під гітару у вогнища та наші посиділки з психологом. Основна ціль такого проєкту – повне перезавантаження матерів і дітей віком від 2 до 15 років, які виїхали з окупованих територій. Нині команда ще має запити від мелітопольців, маріупольців, бердянців, харківчан, які дуже очікують свого рестарту. Тут, в Едмонтоні, в Канаді, ми раді тому, що ми стали частинкою великої громади людей, котрі допомогли організувати і стартувати табір «Рестарт» для матерів та дітей з півдня та сходу України. Наша організація «Українське національне об'єднання» та громада Едмонтону щиро рада бачити успіхи команди людей і бачити усмішки тих дітей, батьків. Табір «Рестарт» – це спосіб надати допомогу тим, хто потребує найбільше. Діти, мами з окупованих територій – це ті, хто втратили свою школу, житло, спосіб адаптуватися. В умовах невизначення функціонування декілька років певним чином формує загрозу внутрішньому середовищу, родинному. Травма динамічно розворот.
трапляється. Ми намагаємося робити все для того, щоб ці діти і мами відчули момент, коли можуть опертися на себе, на середовище і відновитися. В наступному році команда організації планує запустити створення психолого-екологічного простору відновлення родин від наслідків війни. Природа, колектив, гуманістичний підхід – місце, де хочеш любити життя та людей. Тетяна Голунова, телеканал.